так. З усмішками на обличчях радіє криворізька хокейна команда, яка посіла друге місце у турнірі «Осінній марафон». Владиславу 8 років. Він на льоду вже половину свого життя. Каже, в майбутньому хоче стати тренером. Мені подобався турнір, бо всі грали пасовку, а так, коли ми грали, коли граємо між собою, ніхто не дає паси нікому. А от я рад, що ми посіли в таке місце. А це команда переможці – «Ягуар». Вони приїхали з Дніпра. Гравці кажуть, поєдинок був складним. Гра була складна. Ну, ми боролися, забивали. Спочатку переігрували, всі розстраювалися, потім наоборот радувалися. Ми довольні, що ми зайняли перше місце. Ребята всі радуються, катаються. У Кривому Розі поки що немає професійного хокею. Але молоді команди всіляко намагаються підтримати депутати металургійної райради. Завдяки їхній ініціативі і провели цей турнір. Двохдневний праздник спорту. Приїхали команди із Києва, Харкова, Херсона. Сьогодні участвують дві наших дитячих команди. Я вважаю, буде цікава боротьба, пускай побідить сильніший, і ребятам пожелаю на льду без травм. Перше місце посіли гості з Дніпра, друге – команда Кривого Рогу, третє – хлопці з міста Богуслав. Спортсменів нагородили грамотами та солодощами, а переможці отримали кубки. Карина Гуцяр, Олександр Фіфілатів, Микола Нечепоренко, Перший міський.